Сьогодні у всіх гіпермаркетах «Ашан» відбувається благодійна акція «Бачити більше, жити краще», яка спрямована для того, щоб закликати людей перевірити свій зір. У 2016 році «Ашан» змінив свою концепцію, яка тепер називається «Ашан змінює життя», в рамках якої ми організували новий масштабний міжнародний рух «Ми за якісне, здорове та локальне». Одним з напрямків цього руху є проект «Жити краще», який ми сьогоднішньою акцією і розпочинаємо. Він покликаний на те, щоб допомогти нашим клієнтам краще харчуватися, більше рухатись, а також дбати про себе. Завдяки сьогоднішній акції з перевірки зору, ми сподіваємося, що наші клієнти звернуть увагу на актуальні проблеми, пов'язані з їх здоров'ям, а також приймуть усі необхідні міри для того, щоб ці проблеми були якомога швидше вирішені. Хорошо, когда люди обращаются, потому что можно проверить зрение, и можно точно и правильно поставить диагноз, и правильно вовремя начать лечение. Я думаю, що ця акція дуже позитивно впливає на суспільство, оскільки кожен, хто сумнівається, можливо, або не знає правильно чи підібрані окуляри, він буде впевнений, що ця акція допоможе і направить його на вірну консультацію. Ну, чесно кажучи, мені здається, такі заходи вони є обов'язковими, тому що не кожен ходить до лікаря. Це в першу чергу і черги, і дороговартісні послуги. Я думаю, що такі заходи необхідні і вони є дуже-дуже корисними. Дякую вам. У нас проводится вот такая, ну, скрининговая методика определения остроты зрения, и в дальнейшем мы направляем людей, у которых есть проблемы со сниженным зрением, на диагностику в люксоптику. Какие мы рекомендации даем? Если это дети, то, естественно, соблюдать режим зрительных нагрузок, побольше гулять на свежем воздухе, поменьше заниматься с гаджетами, с компьютерами, больше вести активный образ жизни, заниматься физкультурой. Безкоштовну діагностику і знижку 10%. Ну і от, може, сходимо обов'язково. Я сподіваюся, що все буде добре, тому що я очки не дуже хочу носити. Я, звісно, буду не проти, але я не хочу, і лінзи носити не дуже удобно. Щоб зрення було хороше, треба його перевіряти. Правильно сидіти, спину правильно тримати, там. Кушать витамины, меньше смотреть телевизор. Гулять на улице, зарядку делать. Кушать морковку, я как раз ее очень обожаю. Я хочу пожелать всем деткам, чтобы они хорошо видели, были здоровы, никогда не болели. 80% информации людина сприймає через зір. Саме тому благодійний фонд об'єднання світових культур разом з гіпермаркетами «Ашан» та мережею «Люксоптика» організували благодійну акцію «Бачити більше, жити краще». Ця благодійна акція проходить сьогодні по всіх гіпермаркетах «Ашан» України. Це Кривий Ріг, Запоріжжя, Одеса, Львів, Львівська область та, звичайно, Київ. Благодійна акція «Бачити більше, жити краще» проходить в рамках реалізації програми благодійного фонду об'єднання світових культур «Крокуємо в країну здоров'я». Програма «Блиск щасливих очей» проекту «Крокуємо в країну здоров'я» благодійного фонду об'єднання світових культур закликає прийти перевірити свій зір.